На Буковині чотирилапа помічниця двічі допомагала правоохоронцям виявити наркотики. У міжнародному автомобільному пункті пропуску Порубне під час оформлення пасажирів рейсового автобуса Чернівці-Бухарест охоронці кордону за допомогою службового собаки виявили пакунок та два контейнери з речовиною зеленого кольору рослинного походження. Чотирилапа помічниця на прізвисько Кіра зреагувала на одну з пасажирок, подавши відповідний сигнал. Наркотичну речовину загальною вагою понад 20 грамів перевозила 22-річна мешканка Івано-Франківської області під верхнім одягом. В іншому випадку, під час перевірки автобуса сполученням Харків-Анталія, службова собака вказала на наявність травички у 23-річного громадянина Туреччини.